Не зовсім кліп, а скоріше відео з виступу співачки Божени Дар. Ми щойно переглянули «Моє сонце» і вітаємо зараз Божену в нашій студії. Ви відомі своєю активною громадянською позицією. Ви об'їздили вже, напевно, весь Донбас і неодноразово. Звісно, хочеться запитати спершу, що вас особисто надихає на цю позицію і чому ви не можете залишатися осторонь? Як це роблять дуже багато артистів, до речі? Доброго дня всім. Доброго дня всім телеглядачам. Вам особисто доброго дня. Я дуже рада вас бачити. Не так нещодавно ми вже бачились з вами. Взагалі-то, нещодавно я стала ще мамою другої донечки. Чим ми вас і вітаємо, дякую. Звісно. І маючи двох дітей, я рахую, що взагалі, в принципі, артист не може якось бути осторонь такої громадської позиції. Він має їздити, має підтримувати, коли в країні така ситуація. В мене просто душа болить за наших хлопців, які є на сході. У мене душа болить за дівчат, тим паче, взагалі, тому що їх там, ви знаєте, їх там не дуже і мало.
їх дуже багато, вони такі молодці, вони завжди підтримують тих хлопців, вони завжди переживають за кожного, хто там є. А за артистів тим паче. Артисти приїжджають, вони так, тут, ну просто. Гостинно дуже приймають. Якщо говорити про географію ваших концертів, куди зазвичай їздити? Ви знаєте, взагалі, от ви правильно сказали, що ми майже об'їздили весь Донбас, тому що в нас немає конкретики, що ми маємо тільки в одне місто заїхати. Обов'язково це велика територія, хочеться всюди побувати, всіх дітей побачити, всіх їх обняти, всім батькам сказати «тримайтеся, ми з вами», всім солдатам сказати «тримайтеся, вже скоро то все закінчиться». Тобто немає якоїсь такої географічної території, хочеться побувати всюди. А якщо це ви сказали про Донбас, а якщо говорити про всю Україну, де любите виступати? Ви знаєте, взагалі мені подобається Західна Україна, тому що там дуже гостинно сприймають завжди публіку. Наприклад, я не мала ще якихось там концертів і, скажімо так, по великій території, але дуже мені сподобалось, як сприймали нас в місті Запоріжжя. От. Тобто там теж така дуже гостинна публіка, і незважаючи на те, що пісні тільки набирають свої обороти, вони тільки стають відомими для людей, там дуже гостинно нас приймали. Ми виступали там на День Незалежності України в минулому році, і от мені запам'яталося дуже цей виступ. Тобто Західна Україна, але не лише Західна, а власне ті міста радісно просто сприймають. Так. Чи плануєте зараз нову таку творчу хвилю? Ми знаємо, що у вас є на сьогоднішній день, ну, є пісні, хотілося б сказати багато, їх не досить багато, але вони є. І, на жаль, хотілося б їх сьогодні більше показати, але немає саме відеокліпів. Це досить коштовно на сьогоднішній день взагалі робота? Я вам скажу, що, по-перше, це коштовно. По-друге, от я вам чесно скажу, я зараз стою на шляху, де я записала багато пісень. Але в нашій радіостанції пісні ці не доходять. На жаль. Тому що відповідають, що ти є не топовий артист, ти є ще там десь ти карабкаєшся до свого шляху, і тому твої пісні ще не крутять. Я сподіваюся, що скоро ця тенденція кудись піде гуляти, і нарешті, в принципі, всім артистам буде відкрита лінія на радіостанціях. Тому що так, зараз квоти на українську музику, але ви бачите, що всі артисти срочно почали писати українські пісні. Знаєте, хотілося, щоб ці артисти, які топові, да, які зараз пишуть українські пісні і виставляють їх на радіостанції, краще вони б раніше про це думали, чим зараз, коли ті квоти включилися і вони почали думати головою, що так, ми ж дійсно живемо в Україні. І потрібно співати українською, писати. Ну, хоча багато артистів пишуть і співають, так, і українською, і російською, і англійською, і взагалі існує така думка, що ну, неважливо, можливо, якою мовою народжується ця пісня. Чи для вас важливо? Ви знаєте, я взагалі все життя, вообще, от скільки я живу, я розмовляла теж на російській мові. І я вам скажу чесно, відверто, коли почалася така ситуація, я зрозуміла, в принципі, для себе таку життєву позицію, що якщо ти живеш в Україні, ти є громадянин своєї держави, ти хочеш продовжувати шлях нашої України достойно і гідно, а все починається з культури. Тобто треба в собі зробити людину, яка розмовляє українською мовою, яка хоче подавати цю українську мову красиво для всіх людей. Тому я, наприклад, над собою працюю. Я полюбила настільки українську мову, просто не можу передати. Мені здається, що мелодійні і співочі цієї мови, в принципі, немає. Я можу сказати, що коли ти приїжджаєш в іншу країну, ти ж маєш розмовляти на якій мові? Поважаючи людей, які в тій країні живуть. Навіть візьмемо ту же Польщу. Ти приїжджаєш, з тобою ніхто не розмовляє. Ні на українській мові, ні на англійській мові, вони розмовляють тільки польською. Ну чому так? Чому ми не можемо виховати таку Україну в нас? Зараз продовжуєте писати пісні? Звичайно. Я не зупиняюсь. Навіть нещодавно мене привітали автори, які пишуть для мене пісні, привітали мене з народженням донечки, запиталися, як я себе почуваю, чи ти вже готова до справи. Ну, я сказала, що дійсно таки ще мені потрібно трошки часу, просто побути вдома, послідкувати за дитиною, тому що вона ще дуже маленька. І, ну,
я знову війду в строй. Про що хотіла б співати зараз? Ви знаєте, жінка, в принципі, яка закохана, яка має щастя, має сім'ю, має дітей, вона, в принципі, не може співати про якісь гори або біду. Хочеться співати про любов, хочеться співати про щастя, хочеться співати про дітей, які вони щасливі, що все буде добре. Але, звичайно, я розумію, що навіть з нашою ситуацією в країні, хлопцям, які там, от чесно, до них приїжджаєш, не хочуть, ми не хочемо вже про ту біду. Співайте нам про щось хороше. І про це, до речі, розказують багато артистів, що так, це дійсно так. Хочеться позитиву і хочеться якоїсь ствердності, життєствердності почути так від артистів, які приїжджають. А з місцевим населенням на Донбасі спілкуєтеся, коли виступаєте? Що чуєте, про що розповідаєте? Взагалі, то ви знаєте, коли на сцену піднімаються люди, вони завжди про щось питаються. Як ви? Як от, ну, я взагалі, як була, то я перший раз приїжджала з донечкою, другий раз я приїжджала вже вагітна. То, напевно, питали. Мене завжди питають, як ви вирішили сюди приїхати до нас на схід. Чи не страшно? Ну, так, я вам скажу, ми завжди подорожуємо з громадською організацією «Золоті леви Чорної сотні». Мені з ними, в принципі, нічого ніколи не страшно. І вони дуже мають активну громадську позицію щодо Донбасу. І коли ми їздимо, люди завжди мене питають про те, як я наважилася сюди приїхати. По-перше, жінка, по-друге, з дитиною, по-третє, ще й вагітно. От. Я рахую, що якщо там, на Донбасі, вони живуть, їм не страшно, може їм страшно, звісно, в душі, то звичайно, але вони того не показують, вони вже є, вони смирилися з тим, що коїться в нашій державі. Так. А то як мені може бути страшно? Я артист, я живу в Києві. Мені страшно за них. Я приїжджаю їх підтримати. Розумієте. Чи плануєте наразі теж певні концерти, гастролі? Зрозуміло, що після певного часу, як ви вже зазначили, що поки що побудете з дитиною, але, напевно, вже плануєте щось і мрієте. Звичайно, планую. Я хочу захватити і День Конституції України, і День Києва, який через неділю, і День Незалежності. Я хочу на всіх святах побувати, на всіх святах повиступати, дивлячись, як мені дозволить моя донечка, звичайно. Це вже буде залежати тільки від неї. Тобто в Києві, так, оці великі так, свята? Поки що в Києві, поки що в Києві, а там вже далі будемо планувати якось свій графік. А, до речі, яким чином можна потрапити на такі концерти, я маю на увазі артистам, які виступають на Дні міста, наприклад. Як там формується програма, яким чином ви домовляєтесь? Ви знаєте, завжди взагалі цим займаються піар-агентства. От, тобто в кожного артиста є піарщик, який займається цими питаннями. Так, просуваннями. Тобто я, вони принципі, просто домовляються так, і пропонують принципі, не виключення абсолютно. Завжди питаються на всіх концертах, як попадати. Може, в топових артистів якось інакше, я не знаю. Тобто, може, їх якось запризнаю, що в мене цим займається піар-агентство, і вони пробивають всі концерти. Ваші донечки слухають ваші пісні? Звичайно. В мене нещодавно була така ситуація. Я їхала в машині, і по Руському радіо України грала моя пісня, а донечка моя вже так стала засинати. І тут, послухавши, почувши, що мама переключає радіостанції і на одній з них грає моя пісня, вона така хоп і проснулася. От, мені дуже почула приємно, що голос. Вона чує мій голос, і вона його впізнає. Та, мені дуже то приємно. Зараз певні артисти, ми знаємо, нещодавно був випадок, наприклад, з співаком Козловським, який виступав у Підмосков'ї на День Перемоги. І так ніби історія там до 13-го року. Так? Наскільки ви до цього критично ставитесь? І наскільки собі підбираєте коло свого оточення і своїх колег за певною позицією, за певними вподобаннями? Ви знаєте, я особисто знаю Віталія Козловського, і якщо чесно, коли я побачила взагалі в інтернеті таку світлину, я розчарувалася, думаю, ну як так, господи, ти ж сам з Західної України, ну чого ж тебе туди понесло? Я розчарувалася, нехай він на мене не ображається, Віталій, якщо побачиш це інтерв'ю, не ображайся, але це реально, ну... Це фіаско. Це неприпустимо в наш час? Я рахую, що в наш час ми маємо виступати на території нашої країни, на території інших держав, але тільки не на тій території, яка є на нас так, нападає і робить нас нещасними зараз.
Чи хотіли б в цьому році, можливо, випустити альбом? Чи працюєте над цим? Чи маєте якісь амбітні плани? Звичайно, я планую випустити альбом. Я вам не можу сказати, що він буде завершений саме в цьому році, хоча, в принципі, такі плани є. Просто я не хочу робити це дуже швидко, дуже швидко, щоб просто сказати, я випустила альбом, от дивіться на мене. Я хочу, щоб кожна пісня була класна, щоб її запам'ятали, щоб вона була цікава слухачам. Тому, як тільки мій альбом буде подобатися мені повністю і ціліком, я покажу його народу. До речі, зараз вже ж багато різних майданчиків якраз для молодих артистів, аби просуватися, аби показати себе. Це і талант-шоу, але, звісно, тут можна до них ставитися критично чи не критично, але дивиться насправді вся країна. Є, наприклад, національні відбори Євробачення, так, де теж низка молодих артистів, після них стають відомими і набувають певної популярності. Чи думали ви про щось подібне колись? Я взагалі з дитинства мрію потрапити на цей конкурс, на конкурс Євробачення. Мені здається, що артист, який виступає не заради просто того, щоб показати себе, або там якісь такі, ну, пісні, скажімо так, які там не вокальні, да, просто так. Я рахую, що люди, які дійсно хочуть бути великими співаками, вони йдуть до якоїсь мети, то вони просто зобов'язані приймати участь в таких конкурсах. Я, наприклад, я дуже хочу, просто зараз в мене, наприклад, немає сили для того. Тобто я думаю, що в наступному році я вже піду на Євробачення і знайду для себе ту пісню, яка буде гідно, може, представляти нашу Україну. А в цьому році я дивилася відбір, я вболівала, до речі, за співачку Таяну, тому що вона співала, по-перше, українською мовою, вона хотіла дійсно таки на Євробаченні представити свою пісню тільки українською, не перекладаючи її на англійську. Це був перший такий, ну, перша артистка, яка поїхала би від України дійсно з українською мовою. І мені подобається, як вона працює, мені подобається, що вона співає, мені подобається, що вона сама пише музику і тексти. Ну, тому... Але от я чула такі думки, що дуже-дуже форматна пісня, от дуже-дуже така в стилі Євробачення, що в принципі може не спрацювати, тому що, як правило, обирають переможцем, ну, як і в цьому році теж було, якась інша зовсім історія, тобто про щось інша, якась важлива тема, як правило, соціальна перемагає, що ми бачимо на протягом останніх так, конкурсів. Тобто, ви вважаєте, що має бути от точне дотримання формату? Ви знаєте, як сказав в якомусь своєму інтерв'ю композитор Руслан Квінта, в цьому році Україна не передбачала, в принципі, собі заробити перемогу. Вона мала гарно виступити, показати те, що в нас є таланти, що вони гарно пишуть пісні і музику. То чому, якщо Україна не планувала в цьому році, ну, за його от просто навіть текстом, да, вигравати, що не було такої мети, чому ж не представити Україну дійсно в українському форматі і з гарною піснею веселою? Я нічого не маю проти співака Меловіна, просто... Меловіна, наскільки Меловіна. Ми знаємо, на голос. Я вибачаюсь. Меловіна, але просто мені, чисто моя думка, мені просто до вподоби була більше Таяна зі своєю піснею, і навіть якщо кажуть, що це є більш формат, то краще послати на Євробачення більш формат, ніж, ну, такий собі не формат. Ну, але, наскільки ми знаємо, звісно, виступ Меловіна сподобався європейським глядачам, але не сподобався журі, і через це лише 17-те місце, але, звісно, ми теж за нього вболівали, тому що це представник України. Звичайно. Як-ніяк. Я вам скажу, я... Не зважаючи на те, що я хотіла, маєте щоб та маю інші смаки, я дійсно теж болівала за Україну і дивилася його виступ. І він гідно виступив. Це, ну, дійсно таки, він теж молодець. Дякуємо. Будемо, звісно, спостерігати за тими ефірами, де будете ви і в яких будете брати участь. Дякуємо вам за цю розмову і бажаємо успіхів в усьому. Божена Дар, співачка, сьогодні була з нами у програмі «Важливо про», і ми вже будемо завершувати на цьому наш випуск. Боротьба за політичних в'язнів, фестиваль професій для ветеранів АТО та творчість присвячена військовим. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра традиційно о 16-й годині у програмі «Важливо про». До зустрічі!